Субсидію монетизували, та не для всіх. Гроші на руки зараз отримують лише ті, хто став субсидіантом до 1 січня. Фаїна Митрофанівна – одна з таких. Допомогу цього місяця отримала разом з пенсією та жаліється. Ці гроші – цілковитий мізер. Каже, раніше мала доплатити за комунальні послуги всього 400 гривень і таким чином могла заощаджувати. Тепер же ні про яку економію мова і не йде. Мусить сплачувати за всіма рахунками самотужки, бо субсидія покриває в кращому випадку лише щось одне. За нее должна заплатить, согласно квитанции, за газ, согласно квитанции, согласно за отопление, согласно квитанции, за электричество, уже так наобум, хоть они не присылали квитанции, я хоть 100 гривен заплатила, и это составило больше 2000. У департаменті соціального захисту населення наголошують, за 2018 рік тричі змінювали і правила нарахування субсидій, і способи виплат. Та тепер впевнені, знайшли найбільш оптимальний і зручний варіант. Гроші з Мінсоцполітики будуть перераховувати на карту Ощадбанку. Звідти субсидіанти мають її зняти і заплатити за комунальні послуги. Ми сподіваємось на таке саме відповідальне ставлення до сплати житлово-комунальної послуги у разі отримання субсидії як готівкою, так і в грошовій безготівковій формі. І хоча в Мінсоцполітики вірять у порядність громадян, розуміють, спокуса витратити субсидійні кошти не за призначенням надто велика. Тож наприкінці опалювального сезону підрахують кількість тих, хто гроші отримав, а борги не погасив. Міри для покарання боржників вже придумали. У разі отримання такої інформації про наявність заборгованості, житлово-комунальна субсидія не призначається на наступний період. Цього місяця по всій країні на субсидії роздадуть понад 5 мільярдів. Та чи зможе хтось бодай щось зекономити – відкрите питання. Катерина Нічик, Олександр Наумов, Open News, телеканал «Відкритий».